бажання принести користь своїй державі, людям, які поруч, ну, своїй сім'ї. Ну, мабуть, велику роль зіграло виховання. Батько виховував, що кожен чоловік – то козак. Хто прийшов як ворог? Ворог – брат, сват. І якщо це ворог, його треба зупинити. Це пан Олексій, чоловік родом із Маріуполя. У цивільному житті був будівельником та механіком. Та сьогодні він військовослужбовець і справжній захисник України. Свою службу чоловік розпочав на заводі «Азовсталь». До 14-го року будівництвом, був підприємцем. А десь з 15-го став підрядником на заводах працювати. І з 19-го року перейшов до «Азовсталі», завод «Азовсталь», помічником машиніста тепловозу. Ну і так працював до 24 лютого 22-го року. Я був в заводі, якраз нічна зміна була в мене. Так, я очікував, тому що був в ТРО резервістом з 18-го року. У нас були збори, там, нас готували, тому ми очікували, що це станеться. Після початку обстрілів міста Олексій разом з побратимами намагалися діяти оперативно. Одразу пішов до військкомату та поповнив лави 109-ї бригади ТРО. Війна змусила опанувати чимало професій, каже захисник. Вчилися всьому, де була потреба. Де було бажання, сили, там допомагали. Охорона общественного порядку, прийом мобілізованих, далі це погрузка-вирозка БК, ну, таке інше. Ну, а далі вже безпосередньо направляли на різні напрямки. І саперська справа, і медична справа, евакуація поранених. Олексію довелося обороняти рідне місто Маріуполь. Зізнається, важко було дивитися, як ворог знищує рідні вулиці та міста. Та попри всі жахи, чоловік знав, що знаходиться на своєму місці і повинен зробити все можливе, аби вигнати ворога з рідної землі. Поруч були досвідчені хлопці з Азову, які, ну, давали темп, допомагали, десь там сварили. Ну, і перший бій, то самий страшний, коли перший бій минув, вже появляється якесь відчуття, що треба робити. Рідну сім'ю, рідне місце, рідну державу. Дома і стіни допомагають, кажуть. Допомагало. 86 днів тривала оборона міста, 82 з яких у повному оточенні. Азовсталь – фортеця, яку доводилося тримати бійцю з позивним «Борода». За наказом Генштабу для збереження життя військових бійці припинили оборону та склали зброю. Виходили з бункерів заводу з 16 по 20 травня 2022 року. Тоді Олексій разом з побратимами потрапив у полон, який тривав довгих 210 днів. Виходили до полону я особисто і група. ТРО 17 травня, травня, по наказу головнокомандуючого вийшли до полону. Це з Азовсталі? З Азовсталі, так. Далі перебували на Оленівці. З Оленівці нас перевезли до Луганської області. По-різному відносились. Були і нелюди, були і, ну, людські відносини, тому що там теж люди, вони розуміють по-своєму, звісно, це з одної сторони наші вороги, так сталося, і вони це розуміють. Потім стали привозити з других напрямків хлопців, з різних напрямків. Ну, і теж так спілкувалися, узнавали, які новини в Україні, що трапилось, як там взагалі на фронті. Олексій разом з побратимами опинився у колонії. Там знаходився у камері. Зізнається, простір був надто обмежений. Обтяжуючою обставиною було і те, що у захисника було наскрізне кульове поранення. Розповідає, за яких обставин його отримав. У мене було скрізне кульове поранення, але лівої груди. Так. Боже, за яких обставин?
Ну, це в Маріуполі. Група наша йшла, треба було допомогти. І снайпер сработав, прострелив бронежилет. Наскрізь. Так, відчув тільки удар. І мене розвернуло, і спів крикнути. Ну, кров хлинула, так. Казали відверто, приїдете в Україну, там вас відремонтують. Ну, ніхто не займався так. Такими травмами, там ніхто не займається. Під вартою Олексій схуд на 50 кілограмів. Дійшло до того, що добова норма їжі була десь половина пластикового стаканчика каші, десь такий шматочок сиру і сала. Це на добу. Да, розподіляли на всіх. Врачі то теж голодали, всі голодали, розподіляли. Ну і десь стакан води спускали з труб отоплення. Ну така вода. Ну так от. І... А не було можливості їжу ніде? Ні, можливості не було, бо ворог прострілював всі позиції. І велика подяка хлопцям з Нацгвардії. Вони на собі приносили такі термоси. Огромні, щоб ну, покормити. От, благодаря цьому ми змогли вижити. Навіть у полоні за можливості моніторили ситуацію на фронті. Не вірили у чутки, що ширили російські бійці і намагалися фільтрувати інформацію. Дивились також новини російські. Був у вас доступ? Так, да, у нас був іменно в нашій колонії доступ. До новин ми дивилися їх, але зрозуміло, що там інформація з боку Російської Федерації йде. Ну, ми це розуміли, але ж все одно хоч якась інформація була. Про обміни дуже цікавились, про хлопців, яким їх судили з нашої колонії. Теж було цікаво їхня судьба. Війна забрала чимало життів, не тільки військових, а й цивільних. Чоловік зізнається, було чимало випадків, які назавжди залишаться у його серці. І згадувати, які боляче щоразу. Важко було бачити, як гинуть гражданські. Це найважче було. Тому що воєнні, навіть мобілізовані, ми зробили свій вибір. А гражданські, багато з них... Стали жертвами обставин. Так, жертви обставин. Після звільнення з полону відразу поїхав у шпиталь та розпочав лікування правої кінцівки. Довезли хлопці, велика подяка, до госпіталю. Вазовсталь, Железяка називався. Угу. От. І там я попав до хірурга з Дніпра, Євгеній Петрович Герасименко. Він, звісно, ну, постать така. Да. І він зробив все можливе і неможливе, щоб витягнути мене. З ним я потім зустрівся у Дніпрі, і він мене впізнав по шрамам і операціям. Праве коліно і праве плече попав під ФАБ. На нас збросили ФАБ, ми в будівлі були, і він мене ну, привалили там. Наразі Олексій проходить реабілітацію у місцевій лікувальній установі та розповідає, що вже планує навчатися керувати дроном та іншими БПЛА. Чоловік каже, що повинен зробити все можливе для наближення перемоги. Після відновлення, ну, вже розмовляв з керівництвом цієї бригади, є бажання залишитися на службі. Розумію, що це не штурмові якісь роботи, ну, з такими колінами, плечами та спиною, але є багато роботи і... FPV, і хлопці кажуть, зенітні є варіанти, ну, тобто охорона повітря, тобто можна користь приносити.